Треба знімати потрошку грушки, бо вони, по-перше, гниють, а по-друге, приїде якийсь дядько і все з'їсть. А так, може, полежить. Що? Немало. Не дістанеш, Діксон. До хороброго шустрика ти не дістанеш. Всі інші коти, вони труси, вони порозбігалися, вони не знають, що тут цікавого. А тут купа звірів. Все. Отак от я хожу по цих заборах. Да, і Кася там. Я думаю, вже більше має... Кася коника спіймала. Ого, не вас питаю. Та піди. Ну що, бо Вероніки батька не я не бачу. Що не бачу? Іди він на кухні сидить. Ні, ну щоб таку по вулиці ходила, то. Та по вулиці вона ходила, вона по городу тільки що ходила. Я що стригла? Як вона ходить, то я не ходила. Треба котів лікувати якось. Я хазяїну казала, що треба щось купляти, бо, кажу, коти заслабли. Статует. Масюнчик. За деревом сховався цей кіт. А там якась громоталка їде. Спробуй вгадати. Куди її несе до громоталку. А відгадка зовсім поруч. Оце комусь городик цими катками, городик цими катками розрівняли. До речі, Кася любить на цих катках сидіти, але не тоді, коли вони їздять, бо вона взагалі десь зникла. Ми роздивлялися ці катки. Да, собака? Так і що, вона не бачу? Де вона вже дриманула? Ось є, де ховалися. Ось є, де кішка ховалася від тих страшних катків. А ти ж любиш на них сидіти. Любиш, я бачу. Всі бачили, як ти любиш сидіти на цих страшних катках. Ну, добре. Один переляк має нарахуватися. Що ти до того хмелю маєш? Пиво ти не п'єш? Нащо тобі? Нащо тобі той хміль? А так, грибочки можна хіба що такі знайти. На пенючку. А інших грибочків не знайдеш ніколи. А не брешу, звірі мені ще один грибочок показали. Діксон, іди сюди, скотиняка. Тепер з тебе треба знімати все, що ти там непосильним трудом нажив. А воно таке листя вже попадало з цих кущів і повилазили грибочки назовні. Набирається всякої фігні. Йшли потрошки. Є діти, але вони знизу там десь їдуть. На лісопетах. А ми підемо з гори. Дитинчики якісь гуляють з батьком. Мої дитинчики.
думають, воно їм треба чи не треба. Ну, тут десь трактор, ти глядичись. Зараз будемо розбиратися, Кася, що тут за трактор. Гурки, що це? Це John Deere на кукурузі. Це тупот, тупоча вона ж. Кася тупоча, Кася тупоча. Страшно якийсь інчик. Таке робиться, таке робиться. Все гримить і диринчить. Тільки котики влікати. Саме смішніше, що виявилося, що ті катки, це ті самі катки, на яких дуже любить сидіти Кася. Ми тут зустріли хазяїна цих катків, каже, то я громотав по вулиці. А коли вона гримить, то це чомусь Касі не подобається. От не подобається, і все. Подобається, коли воно стоїть. Да, малий? Ось вона лавочка. Ось вона лавочка, ось наша панорамочка. Сидимо трошки під шум комбайна та погрибаємося, бо все кота лякає, все лякає. Так. Пішла малиша колись. Що, Кисюн? Страшно, да? Ой, там дядько йде. Ой, дядько йде, щось несе. А я Кисюн буду убігати. Да.